прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Кіра Овес. Вітаю. Оперативна обстановка на Південному фронті лишається без змін. Рашисти обстріляли цивільну інфраструктуру та мирні оселі в Оріхові, Гуляйполі та селі Червоному. Пошкоджено більше 10 об'єктів. Одна людина тяжко травмувалась. У селі Новоданилівка внаслідок ворожих артилерійських ударів місцевий житель отримав мінно-вибухове поранення. Військовослужбовці Сил оборони на Запорізькому напрямку продовжують ведення оборонної операції. Протягом минулої доби наші воїни знищили 14 осіб особового складу противника, 19 поранили, одну самохідну артилерійську установку, 3 бойових броньованих машини, одна з них – «Тигр», та 5 одиниць автомобільної техніки. У Мелітополі окупанти готують псевдореферендум. Про плани приєднати українське місто до Росії розповіла на пропагандистських каналах гауляйтерка Галина Данильченко. Утім, вона лише ворожа прислуга, а влада міста належить місцевим жителям, у яких на рахунок цього зовсім інші плани, заявили захисники краю і продовжили полювання на колаборантів. Служба безпеки України затримала колаборанта, депутата Великобілозерської сільради, який добровільно перейшов на бік ворога та почав співпрацювати з окупаційною владою. Зрадник був директором і співвласником сільськогосподарського підприємства у районі. Тож, маючи вільний доступ до виробничих потужностей, він забезпечував окупантів продуктами харчування та надавав пальномастильні та будівельні матеріали для потреб військ агресора. Запорізькі захисники щоденно нищать російських загарбників та їхнє військове оснащення. За допомогою зенітно-ракетного комплексу «ОСА» наш підрозділ протиповітряної оборони збив ворожий безпілотник «Орлан-10». Його вартість складає близько сотні тисяч доларів і використовується для вказання цілей з повітря та корекції вогню. Так, крок за кроком, наші військовослужбовці зривають окупаційні плани кремлівської влади. До того ж, через дію санкцій за сталевою завісою не зможуть виготовити нову високотехнологічну техніку. Тому нові «Орлани» армії Росії не світять. Запорізькі волонтери вміють дивувати. Інженерний відділ штабу «Паляниця» попрацював на славу та представив свої сучасні розробки. Техніки створили суперрюкзак та змусили працювати багато разів одноразові акумулятори. Що з цього вийшло, Валерій Калайтан розкаже. Ззовні звичайний рюкзак. Утім, всередині фактично справжня зарядна станція, яка здатна дати живлення на півсотні пристроїв. Цей рюкзак розрахований, в ньому знаходиться модуль акумуляторної батареї від Nissan Leaf, дві консерви. Ця конструкція дозволяє заряджати одночасно два пристрої від цієї мережі 220 вольт, два прикурювателі автомобільні та пристрої 12 вольт та 5-вольтові USB зарядні порти. Цього пристрою вистачить на десь 50 мобільних пристроїв заряду або 4 години роботи від стандартної мережі. Тобто можна заряджати все, що завгодно. Коптери, рації, все, що можна підключити. Спеціальна плата автоматично вимкне зарядну станцію, коли закінчується заряд. Кілька годин її знову можна використовувати за призначенням. Вмикається звичайний роз'єм. Далі підключаємо до мережі та за 4 години заряджаємо на 100% цілу акумуляторну батарею. Це рюкзак, який ми виконали під замовлення. «Джавелін» представлення не потребує. Потужний засіб враження ворожих цілей. Утім, виготовлений він з, так би мовити, одноразовими батареями, заряду яких вистачає на кілька запусків, кажуть волонтери. До того ж, зарядний блок «Джавеліна» живить також і тепловізор, тож батареї розряджаються досить швидко. Інженери з «Паляниці» виправили цю проблему. Ми зробили окремий акумуляторний блок з відпрацьованого блоку зарядного на «Джавелін», переробили його під цей акумуляторний блок. Його можна використовувати, соєднивши між собою, ставивши замість рідного блоку цей, і на протязі 8 годин можна використовувати гранатомет «Джавелін» як спостереження через тепловізор.
можна вистрілити, це не є питання, але не дуже удобно його переносити. Особливість цього, він заряджаємий від звичайного автомобільного зарядного пристрою на 12 вольт та звичайної мережі. Якщо вона розрядилася, ви її ставите, заряджаєте і все, далі пользуєтесь. Схожа ситуація із енлавом. Ми, ізучивши цю проблематику, прийшли до того, що треба зробити універсальний пристрій, який міг би заряджатися. Ми знайшли ось такі акумулятори, які підходять по своїм параметрам. Так, вони більше за габаритом, вони підключаються через розпилений роз'єм. Тобто наше кріплення нічого не міняється. Ми його вставляємо і гранатомет працює. Тобто ми з звичайного ноутбуку переробляємо, додаємо сюди спеціальний контролер заряду, який може заряджати цю батарею скільки угодно разів. Тобто схема наступна. Відстрілялись, зарядили і знову можна стріляти. І так неодноразово. Інженери поляниці кажуть, усе працює та все вже перевірено. Ми такі вже десь 5 чи 6 вже віддали на передову, тобто вона вже працює. Тобто, якщо кому потрібно, у кого є така потреба, у кого є такі акумуляторні блоки, звертайтесь так, то на наш центр Поляниця, на волонтерський центр, вам там все розповідають, кажуть, що для цього треба, і ми виконуємо вам все під замовлення. Разом переможемо. Валерій Клайтан, ТВ5. Пенсії зростуть. У червні українські пенсіонери, що продовжують працювати, отримують підвищені виплати. Їх автоматично перерахують у пенсійному фонді. В середньому для тих пенсіонерів, які ми зробили перерахунок з урахуванням страхового стажу, середнє підвищення 173 гривні. А для тих пенсіонерів, які сьогодні отримують заробітну плату, скажімо так, велику, будучи на пенсії, то перерахунки їх пенсії відбулися і середній розмір підвищення 335 гривень. Додаткові гроші у червні отримують і ветерани війни. Їм нарахують одноразову доплату. Ця доплата буде виплачуватися тим пенсіонерам з числа учасників війни, учасників бойових дій, членам сімей загиблих військовослужбовців, померлих військовослужбовців, також інвалідів війни. В залежності від категорії осіб, розмір цієї одноразової доплати складає від 621 гривень до 4426 гривень. А вже з 1 липня пенсії перерахують і тим, хто не працює, бо зросте розмір прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. А він враховується при обчисленні пенсій. Наразі такий показник складає 1934 гривні, а з 1 липня буде складати 2027 гривень. Тому з урахуванням цього будуть підвищені і мінімальні пенсії, і максимальні пенсії, доплати до пенсії. Свої села та міста без бою не віддамо. Селище Комишуваха знаходиться недалеко від лінії фронту. Нині там спокійне життя, хоча чутно артилерійські дуелі. Підрозділи Запорізької окремої бригади територіальної оборони кілька тижнів тому втримали натиск російських військ, а зараз у взаємодії з іншими підрозділами ЗСУ переміщують лінію оборони на південь. Наші воїни не дали ворогу зруйнувати Комишуваху і далі намагатимуться відтісняти окупацію. Разом переможемо. Російські війська продовжують шукати слабкі місця в обороні українських захисників, але наражаються лише на суттєвий опір. Розуміючи безвихід, вдаються до ракетних обстрілів. Зокрема, удар прийшовся на Краматорськ. Через постійний вогневий вплив з боку окупантів ситуація на сході нині складна. Йдеться у ранковому зведенні Генштабу. На Лиманському напрямку активних дій противник не вів. Обстріляв Тетянівку, Пришиб та Серебрянку. На Сєвєродонецькому напрямку ворог здійснював вогневий вплив на підрозділи наших військ із мінометів, артилерії та реактивних систем залпового вогню. На Авдіївському, Курахівському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках активних бойових дій противник не вів. З метою сковування дій наших підрозділів здійснював обстріли із артилерії та мінометів по лінії зіткнення. Віримо в українських воїнів, віримо в перемогу. Наступний випуск дивіться о 13-й годині. Довіряйте інформації лише з офіційних джерел. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!